Наталія Карпенко щороку у квітні приходить на військове кладовище в Олександрії. Тут вічний спокій знайшов її син. Старший лейтенант Денис Карпенко загинув під час подвійного ракетного удару по литовищу, де разом з побратимами ніс чергування. Це сталося вночі з 15 на 16 квітня 2022 року. Наш син Денис Карпенко 2 роки вже як не з нами, в іншому світі. Але ж він для нас, для всіх залишається нашим героєм. І ці втрати повинні бути не зря для нашої країни. Повинна бути перемога. Він наш герой. Він був дуже, дуже гарним хлопчиком, відповідальним. Він вибрав такий шлях, важкий, я думаю. Але так, значить, доля така наших хлопців. Головне про них пам'ятати, не забувати. І тоді вони будуть жити вічно в наших серцях. Денис був кадровим військовим. Свій професійний шлях обрав, наслідуючи батька. Він зростав завжди в військовій сім'ї. Він з дитинства бували ми на аеродромі тут у нас, на свята, на День авіації. Він з дитинства це все бачив. І, мабуть, у нього другого шляху не було, тільки стати військовим. Я знаю, що він в кращому світі, краще, ніж нам тут. І він завжди з нами, поряд. Тієї трагічної ночі 2 роки тому 2 ракети типу «Калібр» влучили у технічно-експлуатаційну частину, де знаходився особовий склад. 6 військовослужбовців загинули, 9 отримали поранення різного ступеню тяжкості. Крім Дениса Карпенка, на військовому кладовищі поховані також Олександр Приведений та Анатолій Назаренко. Пам'ять про героїв у річницю трагедії прийшли вшанувати рідні, керівництво міста та нацгвардійці. Поминальну службу провів отець Сергій. Ми завжди молимося за цих хлопців і за багатьох-багатьох хлопців, які зараз знаходяться на передовій і виконують усі поставлені на них задачі. І ми повинні пам'ятати їх, тому що на їхньому прикладі, на їхніх вчинках треба навчати наступні наші покоління. З нагоди роковин трагедії шану віддали й іншим загиблим на литовищі захисникам. Це Максим Мельничок, Микола Волошський та Максим Заболотний, які поховані в інших місцях.